Зі столиці до Ужгорода можна дістатися з комфортом потягом, водночас прихопивши з собою авто. Така можливість з'явилася завдяки запуску «Укрзалізницею» автомобілевозів. Відтепер пасажири, прямуючи з Києва до Ужгорода та у зворотньому напрямку, можуть відправити свої автівки поїздом. Послуга буде доступна з червня на маршруті потяга 29.30 Київ-Ужгород. Із Києва автомобілевоз курсуватиме по парних числах, з Ужгорода – по непарним. Вартість перевезення близько 1400 гривень за тонну ваги. Оформити його можна на касах автовокзалів. Крім того, вагони автомобілевозів курсують також на маршрутах Київ-Львів-Київ, Дніпро-Львів-Дніпро, Харків-Львів-Харків та Львів-Одеса-Львів. Пише на своїй сторінці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.